сидела у соседки, у Марии. За одну минуту, за две только встала, ушла, вот так за угол зашла, а их убила. Да, двух человек. Мы трое все сидели еще, и как ее брат, ее бубну, брат тоже встал, вот двор зашел. Они задержались на минуту и убила. Здесь так в трех местах вокруг меня были обстрелы. И у соседей все этот, на задах у меня прямо буквально за двором. И, в общем, летало вокруг дома. Окна, да. Усе окна, там шифр. Бачите, провода всі висять, світла нема. Да. У нас он, людей ночі до 100 раз хуже є. Це робимо. У нас там прильот був, то нам там вибило з тої сторони. Нам все перекрили, щоб подмазали. Перекриває. Конечно. Ну такого, конечно, серйозного немає. Хата позатікала, позатікала все. Ну таке. Хату скривали, трошки грабили. Ми 9 днів були під окупацією. 9 днів. А потім наші вигнали їх. Аж туди, за Максимовку. Отам. Ну а ми їх теж тут. Помогала їм трошки водки. Добивали, коли тікали вони. Ми їх добивали, ловили тут їх. Перший раз сюди прилетіло, тут явки вже не видно, тут вже за мусором засипалося. Ми його зашили так з братом, там накрили пленкою кришу. А через днів 10-7 прилетіло сюди. Другий раз. І всю нашу роботу. Це я з хати виніс його. Ну, це по крилишкам, то це град, я так думаю, хоч я не спеціаліст, але, мабуть, це воно. Це не вивезти його з хати. Це таке в хаті валялося. Повезло нам просто, щоб воно тут не загоріло, всередині. Занавіски, каври, матрас, все було такі, ну, вплавлені такі куски цього. Ми вже тиждень тут живемо. Чому? Тому що дощ іде. Криші немає, там плівку застелено, але затікає в дім, затікає, цвіль появляється. Ну і це тому, що ми приїжджали через 3 дні на 4-й, вимакували цю воду раніше, а це вже ночуємо тут. Топимо, щоб висихало, і вирішили поки що за свій кошт спасти хоч те, що є, і зробити дах. А ви хто? Що Суспільне. А, Суспільне.